Цукрові буряки ми вже зібрали на 85% площ. Залишилося збирати ще 6 тисяч гектарів. Питання стоїть теж, що ми можемо їх зібрати і за 3-4 дні. Але суть в тому, що цукрові заводи зараз не хочуть нагромаджувати в себе в кагатах запаси цукрових буряків, щоб їм не портилася, не псувалася сировина. Оце вже перейшли на такий шлях. Запас сировини цукрові заводи Тернопільщини мають на 2-3, а деякі і на 6-7 днів роботи, кажуть в обласному управлінні агропромрозвитку. А накопали цукрового буряка в аграрних господарствах Тернопільщини вже 1 300 000 тонн. Середня врожайність – майже 400 центнерів з гектара. При цьому переробили цукрового буряка на Тернопіллі 1 100 000 тонн. З них зварили 126 тисяч тонн цукру. Це значно більше, ніж Тернопільщина споживає за рік. Завершити ж копання цукрового буряка в області планують днів за 10. Щодо посіву озимих, зокрема пшениці, то із цим Тернопілля трохи відстає від минулорічних темпів. Та посіяне і в листопаді дасть наступного року добрий врожай, переконують в облдержадміністрації. 154,5, минулого року було 157. Ми ще відстаємо на 2,5 тисячі гектарів, але це не цифра якась така велика. І я думаю, що тому що ми зараз, чому трошки відстаємо? Тому що ми сіємо зараз, по суті, по площах, де ми збираємо сою і де ми збираємо цукровий буряк. Це площі, які готові до посіву озимих зернових. До дня працівників сільського господарства, який в Україні відзначають у третю неділю листопада, осінні польові роботи на Тернопіллі завершать, каже Андрій Хома. А цьогорічним врожайним здобутком аграрії області готові поділитись в буквальному розумінні. Після урочистостей у драмтеатрі з нагоди професійного свята в п'ятницю 16 листопада, близько 15-ї, кожен охочий тернополянин на театральному майдані зможе скуштувати коровай від аграріїв, запрошує Андрій Хома. Вага замовленого в Кам'янці-Подільському короваю – 1 тонна.